Щира, усміхнена до друзів, безжальна до ворогів. Зараз буде весело. Вікторію побратими знають за позивним «Руна». У зенітно-артилерійському підрозділі дівчина воює вже 5-й рік. Має у підпорядкуванні чоловіків, із якими на рівних на нулі нищить ворожі цілі. З початку активних оцих дій мене поставили на посаду командира відділення. Ми вдвох заряджалися, ми вдвох тільки стріляли. А автомати от по 70 кілограм, тобто їх треба один і другий зняти. Там дуже багато деталей, їх треба все це розібрати, замочити. Потім це все треба чистити там щітками спеціальними, тряпочками протирати. Нелегко, в общем, скажімо так, на зенітки. Вікторія – одна з 10 героїн документального фільму «Війна – жіноча справа». Ми на цій дилемі «Війна – жіноча чи не жіноча справа» власне і будуємо історію нашого фільму, історію нашої оповіді. Це буде фільм про жінок в армії. Зараз в українському війську десь приблизно 65 тисяч жінок, із яких 5 на передовій. І от ми зараз сфокусувалися саме на тих 5, які ближче до передової. Саперка, медикиня, снайперка, артилеристка. Кожна історія про шлях звичайної жінки від цивільного життя до воєнно-окопних буднів. Про те, як мами, дружини, берегині сімейного затишку покинули все заради захисту рідної землі. Я ж не закінчила на початках ніяких системних снайперських курсів. Я просто читала підручники, просто ходила за досвідченими снайперами, набивалася їм в учениці, ходиш групою і намагаєшся зробити так, щоб нікому з групи стріляти не довелося, скажімо так. Я сьогодні непогано їм палила. Більшість наших героїнь, вони заміжні, вони мають дітей, але вони не змогли залишитися осторонь, вони захотіли наблизити цю нашу перемогу і зробити це. Можливо, деяким таким здоровим лбам трошки стане стидно, що тендітні дівчатка вагою по 40 кілограм воюють, і не просто воюють, а показують феноменальну сміливість, відвагу, жагу до перемоги. Це неможливо не показати. Люди мають знати своїх героїв, а особливо героїв. Документальний фільм «Війна – жіноча справа. Історії наших захисниць». Дивіться в ефірі марафону «Єдині новини» 24 серпня о 23:15. Ніна Коломієць, Євгеній Камінський. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».